Морози. Війна – це час піклуватись про рідних. Потурбуйтесь про близьких. Авіасат потурбується про вас. Адже Авіасат є найбільш стабільним типом сигналу, бо не залежить від наземних передавачів та інтернету, та може продовжувати транслювати сигнал за будь-яких умов. Авіасат компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Авіасат у ваших домівках. Телефонуйте 0800 500 460. Підключайтесь. Авіасат – це турбота. Ми хочемо, щоб ви чули новини першими. Ми команда ТСН. У гарячих точках та в тилу. Ми незмінно виходимо в ефір. Ми працюємо, щоб ви знали правду. Ми боремось на інформаційному фронті. Озброєні неупередженістю. У мене в Бахмуті вибух. Ви чуєте? Та безстрашністю. Люди, які виконують свою роботу навіть тоді, коли це загрожує життю. З першого дня. Ми воюємо, піклуємось про ближніх, але не припиняємо думати про майбутнє. І до перемоги. 24/7. На інформаційному фронті. Дивись ТСН щодня. У марафоні єдині новини. Що будемо дивитись? Ну, 20 тисяч фільмів і 300 каналів. Ти що, не вмієш одночасно дивитись 20 тисяч фільмів і 300 каналів? Ексклюзивні прем'єри, 20 тисяч фільмів і 300 каналів. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Все ще шукаєте якісне взуття на зиму? Та ще й за вигідною ціною? Представляємо абсолютний бестселер. Теплі та зручні ботинки Comfort Nord від Розпакуй ТВ. Ботинки Comfort Nord підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від 36 до 46. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у 30-градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка-липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Comfort Nord. Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за 899 гривень. Телефонуйте! Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабелла зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти. Лише за 999 гривень. Комплекти Мірабелла – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпропіліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабелла зі знижкою. Усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти. Усього за 999 гривень. Комплект Мірабелла зі знижкою. Телефонуйте! Все ще шукаєте якісне взуття на зиму? Та ще й за вигідною ціною? Представляємо абсолютний бестселер. Теплі та зручні ботинки Comfort Nord від Розпакуй ТВ. Ботинки Comfort Nord підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від 36 до 46. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у 30-градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка-липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Comfort Nord. Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за 899 гривень. Телефонуйте! Дивіться далі.